Легендарні Бітлз можуть з'явитися у Вінниці в сквері біля Макдональдса. Вже є навіть попередній проект. Його запропонував головний архітектор нашого міста Олександр Рекута. Місце він продивився не випадково, адже в народі сквер називали Ліверпулем. Таким чином планують відродити стару назву і створити своєрідну місцину для творчо-співочої молоді нашого міста. Ось такими перед вінничанами можуть постати легендарні бітли. Джона Лінона, Пола Маккартні, Джорджа Харрісона та Рінго Стара планують створити з оргскла, металу та пластику. Завишки легенди року мають бути з людський зріст, щоб з ними можна було сфотографуватись. Стоятимуть вони на дерев'яній сцені в сквері, що раніше в народі звався Ліверпулем, як і назва англійського містечка, де і згуртувалися бітли. Важливо, якби така річ, яка буде доповнювати, ну, могла би доповнити, вірніше, цю ідею, це те, щоб там звучали композиції «Бітлз» через певний період, там, чи кожні години, чи теж буде визначатися більш детально. Щодо скверу Ліверпуль, то історики розповідають кілька версій появи такої назви. Перша – смачна. У 80-х на місці сучасного фастфуду стояв кафетерій, де готували найсмачніші в місті пиріжки з лівером. Тому, можливо, і Ліверпуль. Другий момент – звичайно, популярність «Бітлз», популярність ліверпульської четвірки. Та, знову ж таки, ліверпульська четвірка. І в 70-х-80-х саме ця площа, саме цей майданчик стає дуже популярним місцем збору, я би не сказав, неформальної молоді, але, бо знаєте, хтось каже, неформальної молоді чи в стилях тих, хто був на хвилі, так, в тренді, як нині кажуть. І на накладення отих двох моментів – популярності бітлів в Радянському Союзі і отих легендарних пиріжків з лівером, мабуть, вони в міському фольклорі якраз і дали можливість проявитися такій не дуже звичайній назві в міській топографії. Самі ж вінничани можливому сусідству з ліверпульською четвіркою раді. Говорять, місто повинно змінюватися, тим паче так креативно. Я думаю, що це дуже гарна ідея. Туристів побільше буде там. Ну, було б добре. Мені просто подобається їхня музика. По порівнянні з іншими групами, вони хоч чимось виділяються. Бітли на Вінницькому Ліверпулі – поки лише задум головного архітектора міста. Ідею ще повинні підтримати в мерії та й самі городяни. І найголовніше – потрібно підрахувати, в яку копійчину стане реалізація такого проекту. Тож, коли у центрі міста залунають пісні «Бітлз» – питання відкрите. Ірина Дідух, Віталій Білоконь, новини телеканал «Віта».